Щосуботи, зранку до Габріели Масанги завітають селебритіс. Кави попити. Чим вони живуть, що їх тішить і що бентежить. Невимушені розмови про життя. Щосуботи кава з молоком. З Габріелою Масангою. Слухай на радіо Київ 98 fm Дивись на ютуб-каналі Київ -ФМ». Вітаю усіх! Це програма Кава з молоком на Київ -ФМ. і Сьогодні я п'ю каву з Христиною Соловій, українська співачка. Я тебе вітаю і вітаю тебе з презентацією нового альбому. Роза вітрів, так. Роза е, в оригіналі так звучить вона з латині, і це так перекладається як роза вітрів, хоча назва сама не перекладається. Розкажи про альбом. Розкажу про альбом. Насправді, те, що він виходить так дивно. Хтось каже дивно, хтось каже концептуально, але назва сама все сказала і продиктувала те, як він має виходити. Тому що роза вітрів це символ в чотирьох сторін світу, і промені розходяться саме в чотири сторони на світу, тому частин чотири, і в кожній пісні по чотири пісні в кожній частині по чотири пісні. пісні. Дуже складно сказати і не запутатись, що за пісні в цьому альбомі? Пісні є як нові, так і ті, які були в вигляді якихось етюдів, заготовок, і зараз вони отримали нарешті своє звучання, яким я задоволена. І ще хочеться сказати, що на початку я планувала випускати частини ці кожного кожного кварталу, типу кожних три місяці, кожної mm -hmm. по року, але я вирішила не прив'язуватись до якихось умовностей і рамок, вигаданих людством, тому що це моя резовентором, і вона буде виходити. Це тоді, коли мені заманеться. Коли буде натхнення писати нові пісні, створювати нову музику? Ти знаєш, я ну, вже так ну, помітила, і це видно добре, що я ускладнюю собі життя, ускладнюю іншим життя, цими формами. Ну, Зараз вже час синглів. Всі випускають пісні синглами, пісня-кліп, це типу дуже лаконічний інфопривід, і в нього все поміщається. В мене ще таке ну, я досить старомодна і мислю ще альбомами. В, в творчому аспекті. І це вже знаєш, такий крок в сторону сучасного світу. Тому що я ще раз наголошую, що я дуже старомодна або олдскульна. Ну я б не сказала, що ти дуже старомодна, та пісні дуже сучасні. Ну, я вкладаю, я вкладаю але... в це просто мою любов до вінтажності, до ретро і такого іншого. Твоя саме пісня до краю пливу. Кліп ви знімали на Херсонщині? Так. Чому саме на Херсонщині? Цей кліп знятий в рамках проєкту з країни в Україну. І моє, мені дісталося місто Херсон, але, по-моєму, це все справедливо, тому що там я знайшла ці величезні кораблі, навпроти яких я така маленька. Так, я бачила. І, і ніби взагалі ну, беззахисна, але. Не знаю, вже просто не, не пам'ятаю тих емоцій, коли я туди потрапила, але я вперше бачила такі величезні кораблі зблизька, і це дуже класно лягло в концепцію мого альбому. Е, ну, саме цього е, е, до краю була синглом першої, першим синглом другої частини альбому. Боже, як все складно. От, і я називаю цю пісню піснею русалки. І вона є дороговказом для всіх заблуканих душ, хто почує цю пісню, той неодмінно підчує в собі сили плести до своєї мети до краю пливу, ти написала сама е, е, слова. Я всі пісні пишу які сама. більшість да, своїх пісень, а... але... Так. <рес> але є кавер на французького шансоньє mm -hmm. Сержа Гінзбурга, і він вийшов саме сьогодні. Поки що він, я так бачу, що дуже сподобався моїм шанувальникам і, можливо, навіть не шанувальникам. Це французька пісня, вона в моєму плейлисті вже, мабуть, років 10, і я неодноразово її. Співала на живих своїх концертах, е, і нарешті вирішила ну, дати їй місце в цьому альбомі, так як ще мені е, дали офіційний дозвіл спадкоємці Сержа Гінзбурга, Шарлота Гінзбург, Джейн Біркін. Е, вони послухали, їм сподобалось, і ну, це просто мало статись тільки так. Мені прям захотілося послухати. <laughs> Заманила, так? <laughs> так. Не заспіваєш? Uh, no, je думаю, je красиве буду, okey, triśečki. Alge Algèbre ne so rouge, de sous la vague bouge. Les coe Mes amours leur ressemble, il ne rest, il me semble okey. Coe Que des fleurs arrachées se mourront comme les noirs go Que l'on prend, que jette comme la mer jette les go Wow! Non, non, je non, non, j'aime beaucoup Готувалася до цього релізу, я згадувала, що, ну, напевно, французькою я почала співати швидше, ніж англійською. Mm -hmm. е, у мене була касета Селінді, яку привіз oh, з Канади yeah, yeah, мій, yeah. мій дядько. Так, і я не розумію, що змісту, просто на слух. Е, слух у мене хороший слава Богу. Ну, no, в тебе вимова, навіть е, yeah, е, в, така бу, справа, буква. Я не розуміла, про що я співаю, але вимовляла все правильно. І цей мій дядько він дуже, дуже дивувався, звідки ви що кудись їздили з нею. Типу, звідки вона знає французьку? Так, і потім я почала її вивчати. хоча... Мої знання французької заставляють бажати кращого, але це така поки що для мене не здійснена мрія пожити в Парижі, в Франції, вдихнути всю цю культуру і, зрештою, свободу французів, якої я завжди бажаю українцям, тому що українці все таки трохи такі стислі і іноді навіть зашкарублі в своїх. А в Парижі ви була? А я ж кажу, що ще не була, тому що ага. я хочу не, не приїхати там на три дні чи на тиждень і пуститися в марафон по музеях, а мати можливість там пожити, приїхати в якійсь справі або з якимось проєктом. От я зробила такий маленький крок. Клас, Париж дуже красивий. Я була 4 роки тому назад вперше була. Я вірю, там. я чую, там... від, я від усіх чую, що Париж просто. Супер, але м, у мене з ним бачиш, я ніколи там не була, і у мене з ним якісь такі романтизовані стосунки, платонічна любов. Я тоді там тобі бажаю, щоб ти саме в романтичну поїздку поїхала з, зі своєю людиною. Саме через те, що я жодного разу не прийняла пропозицію своїх чоловіків, які мене постійно туди запрошували, хотіла поїхати сама. Не буду пояснювати, чого. Ого, тоді? Тому, тому я там ще не побувала, але я думаю, що це скоро станеться. Все-таки мені ще 30-ти -е немає. З, значить, знаєш, я так думаю, що ще не знайшлася та людина, той чоловік, який тобі запропонує, ти захочеш саме поїхати не по роботі, а саме провести час із ним. Може і так, а може і ні. Якщо ми вже заговорили про, про особисте, що в тебе на особистому? А ти знаєш, я ніколи не говорю про особисте життя, і вважаю, що ем, та, це класний такий інструмент, е, додаткову увагу до себе приковувати, але е, не знаю, м мабуть, це б якісь мої галицькі забобони. Все тримаю ну, при собі особисто. Ну, серце вільне чи? Я, дуже, ну, там, е, я іноді закидаю в е, медіапростір якісь е, натяки. От, але щоб висвітлювати своє особисте життя, розповідати, а потім відповідати ще на запитання, дурні, такі, як там, що ти отримала на Новий рік, на день народження, що тобі хлопець подарував, а коли він зробить тобі пропозиції, от, це Окей, дуже... ну твоє серце зараз. вільне чи Ні, Так? Ні? Ем... Ні, моє серце зайняте. Ага, ну це чудово. Е, давай повернемося до твоїх пісень. В тебе дуже класні пісні, які ти пишеш сама. Е, як вони в тебе народжуються і що в тебе надихає писати саме такі хітові твої пісні? Як правило, сильно, сильні емоції прожиті мною. І раніше це було тільки так, а потім, коли я напрацювала в якийсь свій стиль і виробила м, таку Майстерність, якщо можна так назвати, хоча це дуже пафосно звучить, і це не про мене. Мені ще є дуже багато чого повчитися. Але, наприклад, зараз я можу написати пісню в натхненно прочитаною книжкою чи фільмом історії, яка мене дуже дуже зачепить, і цього буде достатньо для мене. Звісно, там теж буде. Якесь наш... нашарування мого особистого досвіду, які я бережно завжди приховую, щоб це не прочиталося і не сприйнялося, як суто моя історія. Але в цьому альбомі Вентором 2» є пісня Автопортрет вона називається Дівчинка-Метелики в голові. А вночі літає на Мітлі. От О, це... така казкова. Та, це лінія, яку я продовжую розвивати в, своїх... в своєму альбомі Роза Вентором і. Мені навіть здається, що таке вигадала свій музичний жанр, і він називається фентезі-поп. Е, я звертаюся весь час до якихось міфічних створінь Україн... з української міфології. В принципі, це те саме, ті самі створіння, істоти, е, українська міфологія. Те, чим надихалася наша Леся Українка і Микола Гоголь, зрештою, ще дуже багато. Ну, містичні такі, да. так. у них твори. Мені, мені подобається ця. Цей аспект української культури. Я десь прочитала, що а, кліп, який ти знімала в лісі, ти теж говорила, що, а, що ти віриш в, в, в мавок і в русалок. А ти не віриш? Я? Як можна їх не вірити? Вони скрізь, вони навіть в тобі. А в мені О, от я зараз бачив тобі мавку. <рес> я схожа на мавку <рес> і схожа, мабуть, більше на русалку. Чомусь мені так здається. Насправді, українська міфологія не обмежується тільки мавками і русалками. Там ще багато різних е, цікавих створінь. І всі вони мають якусь особливу силу, і таким чином, ну я не хочу це розповідати своїми словами, але своєю творчістю, інтегруючи ці образи, я хочу, щоб люди цим цікавились, щоб вони читали про це і щоб вони любили свою культуру, нарешті і не шукали цього десь ну, в якій-небудь американщині. Є такий письменник Ніл Гейман, який написав книжку Африканські Боги. І там дуже багато зі скандинавської міфології, там дуже багато з різних національних... Якихось моментів, а в нас просто не початий край роботи. Це все треба переосмислити, прожити з цим і полюбити це найважливіше, тому що в цьому ми відчуваємо себе українцями. Клас, ти народилася на Львівщині, в родині диригентів. Так. Скажи, напевно, стати співачкою ти мріяла з дитинства. Ну, ти знаєш, як один період в мене як просто як стерлися ці спогади, ким же я хотіла стати в дитинстві, але зараз я починаю пригадувати. Ну, Стільчика в моєму дитинстві не було, на якому я співала традиційно, як да, всі да. розповідають. Да, але були такі епізоди, як ну, мій тато записував мене на диктофон. У нас була в мене була касета з моїми дитячими пісеньками і віршами. Я декламую Шевченка так патріотично, і само, ну, самовіддано. А, ця касета потім кудись зникла, але це було ну, дуже рано, десь років мені 3-4 було. Ну, і це потім продовжувалося ще якийсь час. Яким твоє було дитинство? А, ти знаєш, можна нарікати дуже довго, тому що все-таки це були, ну, був кінець 90-х, але. Я не маю на що скаржитись. В моєму дитинстві було було все. Було щастя, був затишок, були батьки, була магія без неї нікуди. Ну і я завжди була така собі трошки собі на умі. Трошки дивна. Я любила втікати з садочку, наприклад. Садочку? Так, я втекла в садочку, коли мені було три роки, і сказала, що мені, ну, мені там не подобається, і я пішла. Напевно, виховательки не сприйняли ну, пішла це до серйозно. Я просто батьки? Взяла, взяла свої манатки і пішла. <гум> з Садочку пішла до мами на роботу. І нікому навіть в голову не прийшло, що я дійсно піду. Ну вони просто мене не догледіли. Але це була така пригода, яку я дуже добре пам'ятаю навіть в такому ранньому віці. Потім від... я втікала з дому через вікно, коли сварилася з мамою через якісь е... свої там юнацькі пригоди. <гум> А ось вірші писала в дитинстві? Ніколи не писала вірші. Я любила читати вірші, переписувати улюблені. Вела щоденник, але вірші ніколи не писала. Пісні мої не існують самі по собі як поезія, і я на цьому дуже часто наголошую. Вони без музики не, не просто не сприймаються. Ну, принаймні, я їх так не, не сприймаю. Я знаю, що коли ти е, потрапила на проект телевізійний голос країни, що мама навіть не знала твоя, що ти йдеш. Я їй просто сказала, що мене запрошують в Київ уже на сліпі прослуховування, е, тому що я сама до цього дуже несерйозно поставилася. Я не думала, що мою заявку там хтось розгляне. І, але, але зробила це так, як лотерейний квиток, який я виграла зрештою. Ну, клас. І твоє життя реально кардинально змінилося. Кардинально змінилося. Змінилася я, але не змінилися мої принципи. І ем, те, що зараз там відбувається з руйнуванням міфів про Христину Соловій як лемківську принцесу, це тільки зайвий раз доводить, що наше суспільство ще дуже незріле. І не готове приймати людей багатогранних, а тільки навішувати на них ярлики. А які твої принципи не змінились, наприклад? Ну, наприклад, я не напишу пісню російською. Це незмінно. Не стану співати російською, не стану гастролювати в Росії. Ну, це, це було моїм принципом ще до того, як в Україні почалась війна угу. на Сході. І мені. Насправді, принципів багато, але це більше такі, як знаєш, як життєві кредо. Там мене, наприклад, приваблює така форма благодійності, як захист тварин. І я майже ніколи не реагую, коли мене просять поширити щось або допомогти онкохворим дітям. Це не тому, що я не люблю дітей, але я вважаю, що. Якщо я вже заявила про цю позицію, то більше користі буде, якщо я спрямую весь акцент туди і не буду розпорошуватися. Наприклад, дітям дуже допомагає Альона Альона і багато ще інших виконавців. От і вони теж допомагають і тваринам, але ну, типу, я помітила, що мене це дуже розпорошує і виснажує, тому що мені хочеться допомогти всім, але я не можу цього зробити. І є люди, які мають можливості і матеріальні, і е, Іноді просто навіть своїм талантом менеджерським, організаторським, можуть якось зарадити цим проблемам. На жаль, я поки що себе не відчуваю в цьому сильною, але в майбутньому я би хотіла опікуватися якимось притулком для тварин і ну там тоді, коли мені надоїсть скакати по сцені. <гум> Маєш тваринку якусь вдома? Так, я взяла кота свого з притулку і скрізь всіх закликаю не б... не купувати котів, собак, а брати собак, з, притулку. з притулку, тому що ви не уявляєте, скільки їх там сидять і чекають і в жахливих умовах. Просто е це окрема тема, про яку я теж дуже часто говорю. У нас дуже багато притулків, які потребують допомоги і волонтерської, і фінансової. І ну я це не афішую, що в мене там з картки завжди списується якась сума. Я вважаю, що це ну не потрібно, але я впевнена і знаю, що так робить багато людей, як я. Але найбільше ви можете допомогти, коли ви хочете взяти тварину і взяти її з притулку. Просто прийти, подивитися її в очі і полюбити її, не завжди взявши її в сім'ю. Я це зробила, ви не уявляєте, яка я щаслива. Це просто ем, не знаю мій найкращий компаньйон. І ем, в мене вдома в, в дома у батьків у мами три чорних коти. О, мій брат. Звідки Любов така до котів? Трикотаж. Три Але все-таки це дім батьків. А це моя тварина, за яку я несу відповідальність, яку я в якого я воджу до ветеринара. Він такий величезний, схожий на рись. Мене дуже часто у ветеринарній клініці запитують: О, це у вас рисенятко, таке?» Тому, а коли дивили. ти на гастролях від'їжджаєш виступати в інші міста? Хто mm. приглядає <смеш> за котом? Я подружилася зі своєю сусідкою, у якої також є кіт, але також у неї є ще подруга, е яка живе за кордоном, із якою вона говорить по телефону. Тим часом, коли приходить до мого кіка, в неї є, там ключі, і я їй дуже довіряю. Ми з нею вже багато років в хороших стосунках. Тому мій кіт не сумує, а ще і, ну, там, іноді в мене залишається. Ця подруга, яка постійно вона скульптор, і, ну, як правило. Такі митці, скульптори, художники їм ніколи немає, де жити. І для неї це взагалі супер класно, тому у нас ідеальна схема виходить. Клас! Хочу повернутися е, до творчості саме е, до «Голос України», коли ти е, приймала участь. От саме твій хрещений батько і продюсер є Святослав Карчук. Чи раніше ти була е, його прихильницею, його творчості? Я була. Дуже палкою прихильницею його творчості я більше скажу, що вся сім'я була вся, на його концертах. Вся, вся родина навіть бабця слухала його пісні. І, на жаль, в Дрогобич вони не приїжджали ніколи, тоді, коли я була маленькою. А потім якось так сталося, що вже коли я жила у Львові, я вже була в проєкті Голос, і перший мій концерт відбувся в рамках туру Ельзи». Ну, тобто концерт Океанельзи, на якому я побувала. Так, і ми я пам'ятаю, що тоді ще Святослав. Ми запізнювалися на потяг в Київ з іншими учасниками, які залишилися в його команді, і його водій дуже-дуже швидко віз нас на вокзал по страшних франківських ямах. Це було Чи були у вас складнощі якісь щодо вашої творчої роботи, от саме на початку, коли ви почали працювати? Ну, я злукавлю, якщо скажу, що не було складно, що вони завжди є, а тим більше, коли е, двоє львів'ян сходяться ага. на творчому ґрунті. Один із них е, ну, Святослав був для мене м, просто таким ментором у всьому. І я дуже дослухалася до нього, іноді аж занадто. Е, і коли я зрозуміла, що мені треба. Все таки більше слухати свій голос і не. Не йти на поводу навіть у Святослава, тоді у нас трошки почали розходитися е, думки. Ми почали рідше спілкуватися. Зараз ми взагалі дуже рідко спілкуємось, але знаєш, він слідкує за мною, а я за ним, і ми один одного підтримуємо завжди. Ну і ну, перетинаємося, то завжди раді дуже бачити. Я Тому, знаю, що ми ти... працюємо на студії через uh -huh. коридор, і колись, oh. коли е, я чую, що вони працюють. Е, я завжди заходжу привітатися, і Святослав мене запрошує. Послухай, як тобі наша нова пісня, або я його запрошую, щоб він ну, послухав мою Ну, А які поради давав тобі щодо творчості? Та, купа порад, але таких більше, знаєш, Навіть не знаю, як сказати. Не, не те, щоб очевидних, але таких е глобальних. Наприклад, е коли я тільки починала і була налякана дуже особливо своїми першими концертами, він міг мені сказати, що якщо ти будеш думати, про що ти співаєш, тобі ніколи не буде страшно. Або те, що ти боїшся, ну, типу, переживай тоді, коли ти перестанеш боятися, коли виходиш на сцену. Тобу, страх це нормально. його важливо трансформувати в адреналін. Який заряджає потім зал. Ну і ще дуже багато парад творчих з приводу пісень, форми пісень. Коли має коли ти пишеш пісню, у неї має бути яскраво виражений приспів і так далі. Звісно, зараз це все умовності, і сучасна музика взагалі не знає ніяких стандартів і канонів. Принаймні, те, що зараз популярне, і те, що в трендах, але іноді його поради стають дуже доречними і дуже вчасними. Я знаю, що ти не відразу підписала контракт, ти там щось три роки я не підписувала. Три роки не підписувала? Роки не підписувала? <світ> я Ви його... вже працювали? <світ> так, я його... А чому? Ну тому що мені не подобалось багато пунктів. Насправді тут не, не йдеться. Пунктів, про... які ти зі своїм юристом а, обговорювала, чи саме ну, тобі самі щось не подобалось? Я обговорювалася з різними юристами, які були моїми друзями. Ох, Але... Христина, ти з характером? Насправді договір просто був формальний, uh -huh. і я не погодилася з багатьма позиціями, які е, ну, скажімо, мене не влаштовувала по. Постанова така, що я просто артист, який виконує якісь обов'язки. Мені були потрібні ще мої права. Ну, Зараз контракт він ще дійсний. На скільки років? А, закінчується в 2022 році. А, вже в наступному році. І все, ти вже сама по собі більше, будеш з більше, наступного року. Більше, більше не маю права розголошувати за, за договором ніякої інформації. Окей. Я знаю, що в тебе ще був концерт в твоєму місті, де ти народилася, так в Дрогобичі? А насправді це не зовсім був концерт. Це була підтримка. Ну, для мене це був виступ у моєму рідному місті. От саме я, я б не як? виїхала просто так, тому що у мене насправді за весь час не було сольника в рідному місті. У мене дуже дорогий райдер. Mm -hmm. І я за весь цей час ніяк не придумала, як його спростити, тому що варіантів насправді небагато. Це там, взяти флешку і зробити вигляд, що ми граємо наживо, хоча То ми будемо через... грати під фонограму. Mm -hmm. ну, тобто так роблять інші артисти. І, на жаль, поки що я не можу собі такого дозволити. І, дозволити. Ну, Організатори поки що не домовилися з моїм менеджментом, щоб я приїхала з квитковим сольним концертом або на відкритий виступ там, до Дня Незалежності чи до Дня міста. Але а... мені б цього дуже хотілося. Ну, я ну, знаю, що мене там дуже чекають і дуже люблять. <гум> Напевно. Ти сказала дуже дорогий райдер. А, скільки? Ні, я не маю на увазі, що він дуже дорогий. Він дорогий для таких маленьких міст, як Дрогобич, як міста на Західній Україні, тобто це зовсім різні цифри на обладнання, ніж у великих містах, для яких це нормально. У Львові також був твій концерт. У Львові був мій концерт. Не, нещодавно. Так. І я знаю, що ти сольно заспівала з гуртом Калуш. Так пісня, здається, таксі, так? Так. Да. Ну, я її написала. В основному це був основна ідея, моя пісня про таксі. Mm. Я хотіла, щоб це була моя пісня, але коли ми почали розмовляти з Олегом про е, якусь тему, ми напишемо пісню, от я все-таки вирішила, що цей приспів нехай залишиться в нашій дуетній історії. І класно, пісня залетіла дуже людям. Класно. Я знаю, що ти дуже у Львові е, любила ходити в театри. Угу. А от скажи, е, в Київські театри ти ходиш? Е, так, останній раз, я не скажу, що часто, але в останній мене запросила подруга е, Богдана Небирак. Вона мене запросила на виставу Лимирівна у театр Френка. Це мала сцена. І я у Львові була великою шанувальницею саме театру Курбаса, тому, що uh -huh. все-таки це дуже відрізняється від академічного театру і від традиції театральної театру Марії Зінковецької. І те саме я відчула на цій виставі у Києві в театрі Франка на малій сцені. Постановка була дуже сучасною і дуже мені нагадало. Ті мої відчуття, коли я ходила на вистави до театру Курбаса. Це неймовірно. Я всім дуже рекомендую і впевнена, що багато ще вистав вартують, заслуговують уваги. В яких чи містах Києва тебе можна зустріти? В місцях? В місцях, так. Е, в яких місцях? Ну, я насправді дуже невелика тусовщиця. От, В основному я не, не часто там гуляю прогулююсь, щоб у мене були якісь свої улюблені місця. Моє улюблене місце це моя вежа, це мій дім. Uh -huh. Я собі облаштувала так, як мені подобається. І це моє і місце сили, і, і зона комфорту. Але вже коли я виходжу, то мені дуже подобається Андріївський. Звіс, звісно, Ой, Моє поділ, улюблене місце. поділ. Я не так часто там буваю, але коли ну, приїжджаю про. Погуляти на Подолі, або мене заводять туди якісь справи чи зустрічі з кимось, то я отримую величезне задоволення. Угу. Ну, так. Воздвиженка, звісно. Так. Ну, там дуже красиво. Так. Хочеться поговорити про е світлини. Е в як про які мерехтить весь всі змі? Ти зняла не так давно ти знялася в українському журналі плейбой напівоголеною. Напів. Напів. В яких чи були в тебе ще зйомки напівоголеною теж? Ну, Я нещодавно у інтерв'ю Катіна згадувала, ну, тобто вона витягнула з мене цю інформацію, про яку я вже забула, але це ж ну, Катерина вона вміє. А, я жила дуже цікавим життям у Львові, і в моєму оточенні було дуже багато фотографів класних, з якими я дружила. Паралельно вони були не тільки фотографами, а просто. Людьми з фотоапаратом і з художнім смаком. Клас. Ці фото у мене є. Ну, окей, Там було Там, було, там було ще ім'я дуже відомого фотографа, який пообіцяв залишити приватному ці фото також не завжди. А, та я просто ніколи не робила з цього якоїсь великої. Не те, що трагедія, але події. Тобто я дуже просто до цього ставилась. І я це робила для себе, перш за все, для того, щоб зафіксувати якийсь момент свій. Тому що ми. Дорослішаємо, потім старіємо, тіло наше змінюється, і як круто, що в нас є фотографія. Красиві можна фото лишається назавжди зафіксувати цей момент. Інше питання чи його показувати і вносити на загальний розсуд. Ну, типу, з цього, а ти з цього не... питання точиться дискусії в моєму випадку. Але у випадку з обкладинкою, наприклад, я не не планувала робити з цього інфопривід абсолютно. Ми зробили Сонію Плакидюк серію класних фото, е і я планувала зробити портрет uh -huh. із метеликами, який був тематичний в одній з пісень в, в альбомі Роза Вентором 2». Але там була ця фото, яка зараз стала обкладинкою, і мені здалося, що воно набагато більше відображає цей настрій. Цей міста і такий романтичний. Е, та, і я не вважаю, що там є щось зайве, чи щось вульгарне. Mm -mm. От. А люди, які нав'язують нам якісь свої насправді очікування з приводу мене чи з приводу будь-кого, це їхні проблеми не мої. Ну, критики завжди буде багато, і критика і хороша, і погана, це завжди, скажімо, піар. Ну, я ж тобі скажу, що в мене не працює там, знаєш, служба піарників, менеджерів, контент-мейкерів і так далі. В мене це все відбувається тільки через мої якісь імпульси, і в основному я творю цей весь процес. Я обираю обкладинки, я вирішую, які пісні з'являються в альбомі, коли вони виходять. І більш того. Ну, Скажу так, я роблю набагато більше процесів самостійно, ніж людям, здається, по той бік екрану. Я сьогодні виставила в сторі Сафішу, що ти будеш в гостях на програмі Кава з молоком, і люди написали тобі запитання. Я зараз їх буду зачитувати, а ти швиденько і коротко відповідай на них коли них. А, у Христини питають паспорт, коли вона. Купує алкоголь. Чи, чи в мене питають паспорт? Да. Так, мені ніколи не продають алкоголь, не продають мені електронні цигарки і, і добре, що не продають. Угу. Нього... Тому я ніколи не випиваю сама. От неї вже відстав маньяк, який блокував продаж білетів на всі її концерти. Наступне питання. Наступне, окей, зараз. А, так, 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 так. так. Коли очікується концерт з прем'єрою другої частини альбому? Концерт очікується тоді, очікуйте, дорогі мої любі метелики. Тоді, коли можна буде проводити концерти, я насправді, так само, як і вивчуся вжити в цьому новому світі. Не ризикнула я зараз анонсувати концерт, тому що у багатьох артистів зараз скасувалося дуже багато концертів, тому зараз. Найбільше, що ви можете для мене зробити, це заслухати тоді рок мою розовим <світ> І Коли прийдете на концерт. Я думаю, що це буде десь ближ, ближче до весни. А може й швидше поспіваємо разом з вами. Я Лас. Це дуже люблю. Ну і запитання від мене: про що мріє Христина Соловій? Христина Соловій мріє бути щасливою в тому, що вона робить, тому що вона дуже не вміє, не завжди вміє керувати своїми емоціями і своєю. Е, знаєш, от, в кожної особистості, особливо творчої, є суперсила. І в мене теж вона є. Не одна. І коли я перемикаюся на щось. Е, Буденне починаю займатися не своєю, не своєю діяльністю, влажу всі процеси, а я дуже люблю все контролювати. Тоді мої суперсили починають грати проти мене. І весь мій темперамент, сильний, вся моя імпульсивність вилазить і б'є в мене ж. Тому я мрію про те, що. Коли-небудь я навчуся з цим справлятися. А ще в мене дуже дуже багато мрій, про які я не хочу говорити, і не хочу їх озвучувати, тому що я вірю, що як тільки ти ну от змовчиш, вона дуже швидко здійсниться. Я теж в це вірю. Я трішки в цьому забобона, тому наперед вважаю, що розповідати не варто. Я тобі дякую, що ти прийшла дякую до нас на, на ефір. Взаєм. На радіо Київ програма Кава з молоком. Я тобі бажаю, щоб всі твої мрії здійснилися. Ну а наша програма вже підійшла до закінчення. І я вам кажу: чао! Христина Соловій сьогодні була у мене в гостях. Що суботи зранку до Габріели Масанги завітають Селебритіс кави попити. Чим вони живуть, що їх тішить і що бентежить? Невимушені розмови про життя, щосуботи, кава з молоком. З Габрієлою Масандою. Слухай на радіо Київ 98 ФМ. Дивись на ютуб-каналі Київ ЕФМ.